Вітаю глядачів живого телебачення. Мене звати Юрій Скіра, і це програма «Історії з історії Української греко-католицької церкви». У 1596 році частина єпископів Київської митрополії на чолі з митрополитом Михайлом Рогозою підписала Акт Берестейської унії. Так, у Речі Посполитій розпочалася історія тепер уже унійної Київської митрополії. Проте, як виглядала справа по той бік кордону – у Закарпатті? На початку 17 століття більшість земель на Закарпатті належала двом угорським магнатським родам – Другетам та Ракуці. Перші володіли Ужгородом, а другим належало Мукачо. Саме Мукачо було давньою резиденцією православних єпископів Мукачівської єпархії. А для єпископів описаний час був дуже складним. Князь Юрій І Ракоці відчував себе абсолютним володарем на своїх землях. Користуючись тодішнім принципом, чия влада, того й віра, цей амбітний вельможа хотів насадити у своїх землях кальвінізм. Мукачівські єпископи як могли противилися цьому, але поля для маневру у них було небагато. Авсбурги були далеко і не мали аж такої сили, щоб протистояти тут Ракоці. Тому єдиним природнім союзником стала католицька церква, з якою вони пішли на зближення. Вони бачили приклад Берестейської унії в Речі Посполитій і хотіли укласти подібну. Та Ракоці не хотів зміцнення Мукачівської єпархії. Користуючись своєю силою і владою, він звів на нівець усі унійні спроби владики Василія Тарасовича. Тому у 1640-х роках унійні ініціативи здобули добрий ґрунт не в його землях, а в сусідніх володіннях католицьких магнатів Другетів. Їх очолило двоє василян – отець Петро Партеній Петрович та отець Гавриїл Косовицький. Їм на зустріч у цьому пішов егерський католицький єпископ Юрій Якушич. Він письмово запросив усіх православних священиків у землях Другетів та інших католицьких магнатів на збори. На них мали обговорити питання унії. До Ужгорода у 1646 році прибуло 63 священники Мукачівської єпархії. Урочисте проголошення унії відбулося у каплиці Ужгородського замку. За цією унією, подібно до Берестейської, зберігався східний чин богослужіння, право духовенства обирати собі єпископа, урівняння у правах та привілеях унійного духовенства з католицьким. У подальших десятиліттях унія поволі поширилася у Мукачівській єпархії. У 1664 році унійний єпископ Петро Партеній посів традиційну резиденцію мукачівських єпископів у Свято-Миколаївському монастирі. А десь у середині 18 століття всі парафії Мукачівської єпархії остаточно перейшли на унію. На цьому у мене все. Підписуйтеся на наші соцмережі живого телебачення. До зустрічі в історіях з історії Української греко-католицької церкви.